Близько 400 кращих учнів 8-11 класів міста зібрав Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка. Для проведення першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. На відкритті конкурсу перед юними науковцями виступив ректор технічного університету, президент Полтавського територіального відділення МАН, професор Володимир Онищенко. Цього року найчисельніше представництво на першому етапі МАН є за секцією «Англійська мова». І що стало повною несподіванкою – секція фізики та астрономія. Мені, як ректорові Національного технічного університету, цей факт просто гріє серце. Тож дуже приємно відмітити інтерес молоді до секції «Інформатика», оскільки спеціальність «Комп'ютерні науки» традиційно користується попитом серед абітурієнтів. Тож мені буде дуже приємно бачити вас, шановні конкурсанти, серед наших студентів. Володимир Онищенко додав, перший етап конкурсу співпав з відзначенням 100-річчя з дня заснування Національної академії наук України. Цього року дуже, мабуть, символічно, що сьогоднішнє відкриття першого етапу співпало з урочистостями з нагоди відзначення 100-річчя Національної академії наук України. Сьогодні у Києві будуть відзначати цю видатну дату і дату з 100-річчя з дня народження президента Національної академії наук Бориса Івановича Платона. І хотів би побажати нашим юним науковцям брати приклад з таких досвідчених вчених, мріяти стати великими вченими для розбудови науки України. На відкритті виступила й голова міської асоціації керівників закладів освіти Олена Голтвяниця. Вона подякувала Володимиру Онищенку за постійну підтримку і допомогу у розвитку підростаючого покоління. В залі сьогодні сидять не просто учні Полтави, учні старших класів, а і майбутні науковці, однозначно, вони серед вас, тому що сьогодні перший крок ваш в науку. Сергій Шматко – один із учасників конкурсу. Хлопець захищатиме наукову роботу в секції «Математика». Тема числа Фібоначчі, відомого математика середньовіччя, який написав у 1202 році свою книгу «Лібера Бачі», який розказав про числа та деякі їхні властивості. Робота цікава, змістовна і вважаю, що людям буде цікаво її послухати. А Марія Шугайло захищатиме наукову роботу в секції «Англійська мова». Окрім участі в конкурсі, дівчина приглядається до вишу, адже цього року закінчує школу. Я розглядаю цей варіант, адже я дуже цікавлюся різними програмами, міжнародними програмами обміну. І я чула, що у цьому університеті також відбуваються такі обміни і співпраці з різними іншими університетами, тому це є дуже цікавим для мене. Переможці першого етапу мають пройти другий відбір, після якого кращі представлять Полтавщину на всеукраїнському рівні.